Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І Ярик нарвав ось таких, бачите, маслят. Почистив. І сидить на ринку, торгує. Начинав з 80-ки. Не брали, бо багато є. Зараз покажу, грибів багато. Якраз сезончик у нас пішов. І 70, і 60. Так як ми його назбирали, правда, ходили збирали, та ще й чистити довго сиділи. Це вже всі перечищені такі, бачите. Ну, два ящички продали, ще трохи осталося в нас, три ящички є. Ящичку 16, 6 кілограм. А як говориться, не дармові, тому що ходили збирали і чистили. І зараз я по ринку просто пройдуся, такий роздріб, покажу вам, що по чому. Воришки такі, 40 гривень кілограм мокрий. Картопля у нас сьогодні 8 гривень в роздріб і 7 з сіткою. Дві сітки продали. І в роздріб є. Часник 3 штучки. Десятко зимні. Яблука такі 10, грушки були 15. 20 гривень, це вже останнє. Того і того 50 гривень. 50. 50. Марівки, по скільки ти даєш? Я бачу. По 2 гривень. Маслюки і то? Так. Маслюки 50. 50. Це 20. Навіть, ага, це вони так, не кілограм, скільки є. Це скільки в кульочку, зрозумів. Це є підберезник, а це є підосичник. Це по пів кілограм. Назбирали, так і продають. Зараз білі покажу. І така сметана по 70. Бачите, яка гарна. Жовта, дуже красива. І вже зрання було дуже багато грибочків. Такі грибочки по 200, кажуть. А сир? 90. А молочко ваше? 35, півторашка. Це виходить у вас 20. Літра 20, так? Так. І слив, і сметана 45, пів літра. А це збирана, зрозумів. Стаканчик малина 30 така. І оріхи дуже крупні. То й 70. Дуже здорові. 70. І той менші. Вони крупні всі. 60 такі. І по 50. 250. І по 50 гривень кілограм. Це 200. Ясно. Грибочки пішли. Горішки треблені, каже, 100 гривень в кілограм. Треблені, гот. Оце парасольки. Багато питається, що це поганий гриб. Я його сам раніше давав. Дуже добрий гриб. А я зараз поясню. Це є парасольки. Відмочуйте в склярі, мачаєте з двох сторін, бо відбивають і жарите з двох сторін. Дуже смачні, дуже смачні. Це вибити, жарити. Так, так. Оце вам рецепти старі кажуть жінки. І я кажу, що дуже смачні. Я цього року перший раз походжу. Раніше я їх розкидував, я думав, що це псіки або поганки. А це по що? Подвається. Подвається. Що влієть? А це? По 10. По 10 це ви то. А такі по що? 30. 30 кусочок. Одну руку, пане. А є, по 30, я зрозумів. Це кабак кашовий. То гарно. І картопля по 8. Такі перець виростили 40 гривень. І є гуска. І каже 180 кілограм. А 180 був крізь забрали. Зрозумів. А ви вже раз фотографірували в мене. 35, кажете, слоїчок? Ну дуже добре, я вам кажу. Можна брати, це така яська. А це як вона називається у вас? Муховички. Муховички. Я на пару знайшла. Зрозумів. І оп'ята, бачите, це оп'ята є. Це парасолька. А це що, баранчі ріг чи що? Баранюха. Ясно. Зрозумів. І козарі по чому? Підберезники? По 80. А це, бачите, куш казала, тітка, що попали такі гарні оп'ята. Такі помідорчики по 40. І такі, перчик у вас? Перчик 50. 50. Ну, тут є турунда,
ротунда, кажу, і є Польота або Вікторія, отакі похожі. Бачите, смачний і дуже товсто курий. І такі 240 гарні. Красавець. А сир? 90. Які здорові. Ага, 150 такі великі. Ну, а ті по 250. А ті по 250. Красиві грибочки. Така грушка 30 гарненька. А оріхи? Оріхи 280. Бачу. А це у вас Лідія? 30. 30 кілограм Лідія. Пахне добре. І спаржева, шпаргівка називають, 40. І дивіться, які гарні парасольки. Парасолька такі три штучки, якраз на сковородку. Красиві. Без курінця його береться. І смакота дуже добра. А це роздріб. Добрий виноград, ну каже пані, що йде слабенько. Ну це у кожного як то. А зелені по чому? Двадцятка. Двадцятка. Зрозумів. Трошки груша пішла. А груша така? Груша 25. І грибочки дуже гарні. Так що? Купляєте? 250, так? 200. 200. По 15 такі. А виноград? 25. І грибочки 200. І от 200. Такі за 150 дам. Але всі здорові. Я бачу. А ти 250. Цього року дуже пішов дощ, і в нас пішли гриби. А так не було. Ціле літо, посуха, грибів не було. І слива велика. 50. І півень 160 кілограм. Розум куєте гриби? Так, дуже красиві. Бачите, привезли, дуже красиві. Оце грибочки. І ще не червиві вони. Не бачите, які гарні. По 15 така капусточка. І сельєра. Листочки. По чому? 15? 10. І така гарна малина, кажуть, кілограм 80. Дуже красива. А стаканчик? По 25. По 25. Кілограм... А пахне як? Оце красота. І на цьому я відео своє закінчую. Бачите, прийшов на місце. Грибочки трохи взяли, ну їх багато. Будемо, як то кажеться, якщо не продасться. Будемо закрутимо та ще щось зробимо. З них можна просто дуже багато кажуть, якщо можна приготувати. Просто отак почистити, відварити. Я відварую. Навіть паштет можна. Я відварую і потім на друшляк, в кульки і в морозилку. Зимою його мало стане, тому що так багато, якщо заморозити. А от варити його дуже менше стане. Вона гриб звариться. А зимою собі відкрили, з холодильника витягнули, розморозили. Чи жарити, чи до супу, чи до борщу. Хто що любить, чи до маченки, хто що любить. От так можна з грибами все робити. І можна так само в баночки. В баночки я теж закрутив, непогано. Піде теж зимою. На цьому бувайте всі здорові. Україні перемоги. До побачення.